вітаю. Сьогодні на обід будемо наносити один латекс мат, матовий вівір в базовому кольорі, на двері скритого монтажа і откоси. В даний момент будемо наносити ґрунт. Кисточки акуратненько проходимо. Причина перероблення – заміна дверей. Прийшлося легенько кісточкою. І так, ми продовжуємо на об'єкті працювати. Зараз будемо наносити інлатекс мат. Прогрунтували откоси. Нагадую, у нас був демонтаж дверей. І зараз заміна дверей, вірніше, демонтаж. Тому доробляємо матовий вільвет. Значить, тут ми зараз прокрасимо інлатекс мат. І потім будемо наносити вільвет. Матовий. Виробництво компанії Fade-Out. Акуратно прокрашуємо локально. Працюємо білюровим валиком, акуратненько. І гарним проходимо саму арку, де буде встановлювати стрілки. І так, ми прокрасили наші двері, ми прокрасили наші откоси. Зараз починаємо наносити декор. Працюємо 15-м валіком. Темпо. І починаємо прокрашувати. Наносимо на широкий шар. Рівномірно.
закінчили наш об'єкт, коридор, матовий вільвет, стоматологічна клініка, базовий колір. Будь ласка, от, по тому вигляді, з дверима скритого монтажа.